Друга так звана реформа, яку хоче протягнути уряд, це продаж землі. Щоб отримати черговий кредит Міжнародного валютного фонду, хоче швиденько провести так званий ринок земель, а насправді вакханалію, антиринок, дерибан, катастрофу в українському селі. Тому що ті, хто сьогодні пропонує ринок оцей так званий земель, вони, очевидно, погано вчилися в школі. Тоді, коли треба було читати українських класиків, вони чи дурь курили якусь там, чи вікна били, чи до дівчат під юбки заглядали. А треба було читати українських класиків, коли брат на брата за межу, коли село на село із топорами, з вилами, із сокирами за клаптик землі. От що вони пропонують, щоб сьогодні внутрішній фронт відкрити, земельний фронт. Тому що у людей немає грошей, щоб купити ту землю. Ту землю прийдуть, куплять латифундії. Завтра український селянин, а ви ж знаєте, гроші – це вода. Взяв, воно витекло і все, нема грошей. Завтра ні грошей, ні землі не буде. І мільйони українських селян прийдуть і скажуть, дайте нам на пенсії, дайте нам роботу, дайте нам зарплати. Бо вони продали ту землю, яка б мала можливість їх годувати, їх, їхніх онуків, їхніх дітей і правнуків. І влада замість того, щоб дати дешеві кредити фермерам, замість того, щоб відкрити внутрішній ринок для сільськогосподарської продукції, замість того, щоб добиватися збільшення квот, зокрема, по угоді з Євросоюзом на постачання безмитне сільськогосподарської продукції на європейські ринки, вони кажуть, ні, треба продати землю. Чорта лисого вам, а не землю нашу. Як в тому фільмі «Місто встречі змінити нельзя». Бублика вам, а не Шарапова. От так само землю нашу українську їм цим глитаям. Тому ми наполягаємо на тому, щоб в парламенті були прийняті зміни до Конституції, які ініціювала фракція Радикальної партії. 175 народних депутатів підписалося. Ми пропонуємо закріпити за фермерами, визначити в статті 41 Конституції, що основою аграрного устрою України є фермерське господарство. Для того, щоб державна політика на селі проводилась в інтересах українського селянина, українського фермера, а не латифундистів і транснаціональних корпорацій.